Доброго дня. До вашої уваги представлений e-tron 2021 рік, 95 кВт батарея, 55-ка, 48 тисяч пробігу, в ідеальному стані, все в рідній фарбі, S-Line в пакеті, з S-Line дисками 21-ші. Хром-пакет, ключовий доступ, дуже хороший, комфортний, м'ягенький автомобіль. Ці бірочки, 55-ка, e-tron, стан нового автомобіля. Зараз ми прийдемося посередині, по комплектації, так само по зверху, повністю. Пакет, максимальні фари, матричні, вперед пленці, зараз пройдемо прибором, поб'ємо, інкод надаємо, повністю машина вся сиренька. Так, в такому чорному металіку, дуже хороший колір. Зараз так, капот бронеплівці, зараз ми провіримо, вам далі покажемо. 250, так само стоїчки на тут бронеплівці. Отут вже без броні приївки б'ється от 100, так само дах вперед. Броні приївці 250, далі 96. Машина вся в рідній фарбі, зараз от сама броні пленочка заклеєна. Сюди б'ється рівномірно, далі от без броні приївки 90 мікрон, ці ручки заклеєні теж броні приївочку. Задня дверка ліва, сама ручка теж заклеєна в бронеприділку, крило, мені собі це рівномірно, дуже збережений автомобіль, один власник автомобіля. Права сторона, задня дверка, задня дверка. Почнемо навіть крилом 200, що заносимо, що друге, 240, а 260 все б'ється рівномірно, 230, так само тут от бронеплівочка заклеєна, от, що ми бачили, стоїчка 122, бронеплівочкою 260, так само дах, 112, все в рідній фарбі автомобіль. Дуже хороші комплектації, S-Line комплектації, диски 21-ші, супорта пофарбовані заводу, тут спортивні, диски всі, нова резина, літня стоїть, повністю все нове, автомобіль європейський, CCS2, європейська зарядка. Правильно, у нас Німеччина, повністю обслужена. Так, підсвітка мультиконтурна, різнокольорова. Під карт електровікна, електрозеркала. Складення зеркал повністю лінь. Така сіра шкіра, напа. Легенька, хороша. Слайм. Внутрішній, зовнішній слайм. Підрізаний руль. Дуже хороший, 57 пробігу оригінала. На 55 тисяч пройдено повне ТО на Audi сервісі. До 29-го року батарея на гарантії. До 27-го року мотори на гарантії. Повністю все обслужено на Хмельницькому автосервісі. Хмельницьк Audi. Чорний потолок такий автомобіля. Хороша підсвіточка. Дуже хороший, так само автомобіль, кришка багажника відкривається без ключового доступу, от дві кнопочки. Все просто чудово. В даному стані електросидушки, повний сидушок.
Останні пороги, підсвіточка панелі. Повністю в ідеальному стані салон. Камери. Під рулі лепістки, так само обшивочки. Все в ідеальному стані. Варто вашої уваги. Разом з цікавленням дзвоніть за номером телефону, який вказаний буде в оголошенні. Нам раді відповісти вам на всі запитання по автомобілю. Так, навігація 3D. Автомобіля, рульові лепістки. Дуже хороший, м'янький, приємний автомобіль. На пневмо підвісці. Зараз дивимося по кольору. Комфортно. Підказує оголошення. Маємо на всі запитання в автомобілі. Запас хода автомобіля до 400 км. Хороший, великий, просторний автомобіль.